скоро росіяни, вочевидь, не зможуть збивати українські цілі, балістична ракета, яку створює Україна, стане відповіддю на російський «Іскандер». Про це повідомляє Defense Express, і за наявною інформацією, дальність української балістичної ракети може становити 500 кілометрів. Варто зазначити, що такі складні ракетні технології мають лише кілька країн світу, включаючи Сполучені Штати Америки, Туреччину, Ізраїль, Індію, Північну і Південну Корею, Китай та Росію. Тепер же до цього списку може приєднатися і Україна. Найскладнішими завданнями є збереження секретності розробки, доведення її до стадії випробування і подальший розвиток. І незважаючи на усі ці труднощі, український ВПК справляється з цими викликами. Тому ми й маємо факт заяви від глави держави про успішне випробування вітчизняної балістичної ракети. Тим паче, що у цій заяві немає чіткої вказівки на час проведення цього тесту, що в свою чергу може означати, ймовірно, більший прогрес у цій програмі, аніж заявляється публічно. Росія перемістила 90% своєї авіації на відстань, до якої не дістануть «Атакамс», повідомляє про це The Wall Street Journal. При цьому, попри неодноразові заклики Києва до Вашингтона зняти обмеження на застосування далекобійних ракет «Атакамс» та найбільший обстріл України цього тижня, позиція президента США Джо Байдена у цьому питанні залишається незмінною. Та все ж Росія вирішила перестрахуватися і вже перемістила близько 90% своєї військової авіації на відстань, що перевищує радіус дії цих американських ракет. Зважаючи на збереження встановлених США обмежень, джерела видання констатують, що далекобійні ракети особливо не допоможуть Україні знизити здатність РФ до повторення повітряних атак. Цитую. Це означає, що запуск «Атакамс» на російську територію матиме мінімальний вплив сьогодні, сказав неназваний посадовець США, якого процитувало видання. Ну і так ось співрозмовник підкреслив, що куди більше значення матимуть для ураження військових цілей на території РФ українські дрони, які сили оборони ефективно застосовують для демілітаризації окупаційної армії впродовж останніх місяців. Водночас у матеріалі зазначено, що США вже збільшили виробництво «Атакамс», однак запаси цих ракет все ще обмежені. Україна надасть Сполученим Штатам Америки список потенційних цілей у Росії, які можна уразити американською зброєю. Довідалося про це видання «Політико». Цей перелік мішеней має стати останньою спробою переконати Вашингтон скасувати обмеження на застосування зброї по території РФ. Список начебто мають передати міністр оборони Рустем Умєров та голова Офісу президента Андрій Єрмак під час свого візиту до США. Вони планують подати цей список адміністрації Байдена під час своїх обговорень. Україна вже давно просить зняти цю заборону, зокрема на ураження військових аеродромів. Володимир Зеленський заявляв, що для нашої держави не має бути жодного обмеження, оскільки таких обмежень немає у терористів. У свою чергу, Сполучені Штати вже кілька місяців заявляють, що зняття обмежень не матиме стратегічного значення у війні, оскільки Росія відсунула свої найважливіші цілі, включаючи авіацію, від кордону і зробила їх недосяжними. Нагадаю, що українські війська вже давно отримали на озброєння ракети «Атакамс», проте Сполучені Штати Америки досі не зняли обмеження щодо використання цього озброєння для ударів вглиб Росії. У той же час аналітики підрахували, що для результативних ударів по аеродромах Україні потрібно близько 10 одиниць таких ракет. Ну, а тим часом стає відомо, що начебто Британія підтримує ідею ударів «Шторм Шедов» по РФ, проте публічно не закликає до цього, бо не хоче провокувати США. Пише про це The Telegraph. За інформацією видання, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер не хоче провокувати скандал та дотримується консультативного підходу щодо переговорів з Вашингтоном після дипломатичних скандалів за попереднього уряду консерваторів. Співрозмовник у Білому домі розповів журналістам, що адміністрація чинного американського президента Джо Байдена занепокоєна тим, що їхнє використання Україною у війні проти Росії, навіть без схвалення Сполучених Штатів, може загострити ситуацію і призвести до втягування американських військ у війну.
Водночас, за даними журналістів, раніше влітку британський уряд звертався до Сполучених Штатів з проханням пом'якшити свою позицію і все ж дозволити Україні використання ракет на території Росії. А США, як зазначили у виданні, в приватному порядку висловили невдоволення поспішною позицією Британії в питанні постачання військової техніки Україні. Співрозмовники журналістів також вказали на те, що рішення Британії стати першою західною країною, яка пожертвувала для нашої держави бойові танки, а також підтримку країною постачання винищувачів F-16, викликали занепокоєння у Вашингтоні, оскільки офіційні особи вважали, що Британія намагається підштовхнути їх до ухвалення аналогічних рішень. На початку липня на Даунінг-стріт прокоментували, що політика уряду щодо застосування Україною переданої далекобійної зброї не змінилася. При цьому раніше ж британський прем'єр Стармер казав, що спосіб використання переданих Британією ракет «Шторм Шедов» є справою України.